Тільки що глянув до італіяночки своєї. Дуже сильно просили люди мене взяти трошки бджіл для епітерапії, для бджоложалень. Я, звісно, їх набрав, чуть-чуть сім'ю потривожив. Зробив собі пару жалень, поставив, це спеціально поставив. Ностальгія по сезону. І гляну, зимовка нормально, корма нормально, я вибачаю, що не зміг зняти. Ось так от вони зимують. А ці пчолки підуть для пчолоужалєння людям. У кого радикуліти, нічого не допомагає, вони пробують пчолоужалєння, видать, чуть-чуть легше стає людям. Чи там якісь сустави, чи що там. Так що так от зимую. Зараз я їх за пазуху і буду везти в Київ. Так от у нас бджоли для апітерапії.